До інших тем. У біді пізнаються не тільки друзі, але й волонтери. Події в Україні об'єднали чимало людей, які готові відкласти власні інтереси, аби допомогти тим, хто у скруті. Волонтерський та благодійний рухи в Україні сьогодні явище не просто масове, а насамперед популярне. Чужої біди не буває, так вважають і герої нашого наступного сюжету. Олександр та Сергій – волонтери не тільки за покликом душі, але й за необхідністю. Обидва пройшли український Майдан, допомагали під час напруженої ситуації на Херсонщині, а потім пішли добровольцями в армію. Служили в Миколаївській 79-й аеромобільній бригаді. Усі тяготи війни відчули на власній шкурі. От наша спільна біда – це війна не об'явлена, якщо так можна назвати, тому що АТО її трудно назвати, тим більше, будучи там, ми с моим товарищем, с Александром, ощутили это на себе. И скажу, что, будучи там, ты понимаешь, что, ну, чего стоит эта жизнь, куда нам надо двигаться и что нам надо делать. Після повернення з війни заснували благодійний фонд «Наш рідний край». Зареєстрований у Києві, існує він порівняно недовго – лише кілька місяців. Однак уже встиг багато кому допомогти. Цього разу волонтери привезли гуманітарну допомогу військовим, що вийшли із Криму та дислокуються в Миколаєві. Останні кажуть, коли виїжджали з півострову, покидали усе. Тож на новому місці життя довелося починати фактично з нуля. Потребують елементарних речей – від одягу до постільної білизни. Без волонтерської допомоги, розповів Максим, їм було би геть сутужно. Для тих, кого вивели із Криму, Більбекська бригада, Сакська бригада, морпехи, як-то хочемо допомогти, щоб їм було легше тут жити. За піднайом контрактникам не платять, платять тільки офіцерам і курсантам по законодавству. Контрактники знімають житло, зарплати невеликі, житло коштує, самі знаєте, скільки. Потрібно на 100%, навіть на 120%. Самі бачите ситуацію в Україні. Якщо б не волонтери, то давно б вже не було б ні фронту, нічого. Постійних членів у благодійному фонді не більше десятка. Однак є чимало небайдужих, які готові допомогти. Один із таких помічників виділив 15 тисяч гривень. Їх розподілили між 6 багатодітними родинами військовослужбовців. А далі волонтери рушили до Миколаївського військового госпіталю. Сюди привезли маніпуляційні ліжка, ходунки, крісла-каталки і купу медикаментів. В основному це розходники, це покривало, це стерилізаційні матеріали, це скальпелі, це швейный материал, это для реанимации оборудование полностью, там, начиная от фильтров, заканчивая масками. Эту помощь нам предоставили наши украинские друзья, которые живут в Норвегии, там тоже норвежский благотворительный фонд, украинско-норвежско-шведский. Вот они долго там собирали, буквально почти 3 месяца они собирали эту помощь. Вот буквально неделю назад приехала большая машина. Враховуючи ситуацію, яка склалася в Україні на даний момент, і не завжди можливості нашої держави адекватно забезпечувати фінансуванням та бюджетом, то на сьогоднішній день будь-яка допомога волонтерська, в тому числі та, яка була здійснена сьогодні у вигляді медикаментів, функціонального ліжка, це завжди плюс, що безпосередньо допомагає як лікарям та медичному персоналу надавати адекватну медичну допомогу, так і кращому одужанню пацієнтів в найбільш короткі строки. Миколаївський госпіталь – не єдиний пункт на шляху волонтерів. Харків, Краматорськ, Дніпропетровськ – лікарні цих міст також не залишились без медикаментів. Волонтери розповіли, їхні норвезькі друзі не поскупилися на допомогу. Вони ж постаралися розподілити її у різні медзаклади, залежно від потреби. А ще, кажуть, заприятелювали з миколаївськими волонтерами. Тож співпраця, переконані, продовжиться. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для програми «Об'єктив».